Вони вже закінчені роботи у внукашньості пасторального будинку на електрики, води і каналізації і просторі омалтеровані. Красна хвиля уможливила, щоб майстрове предлужили роботу і на фасаді будинка. Істочасно закінчене і вартання студні глибини 20 метрів, положені ціві і хідрофор, а шлідзе іще роботи коло покладання пеца за центральне зогрівання центра. Як бікічані планую, роботи би мали бути закінчені по 4 децембр, кед буде означена 110-та річниця будування церкви і день ошлеводзення Валала.